Привіт, друзі! Вітаю вас з прийдешніми святами. Сподіваюся, у вас все добре, ви в гарному настрої і готові разом з нами згадати, яким ж був 2025 рік для нашої команди. Рік був непростим, але дуже продуктивним і, не побоюсь цього слова, переламним для нашої п'ятірки. Про це ми сьогодні і поговоримо разом з Рідусом, ПМА та Ніку. Привіт, хлопці! Всім привіт. Йоу. Чесно кажучи, я дуже рада, що ви вже вдома нарешті і зможете трошечки видихнути після всіх буткемпів, турнірів, кваліфікацій і набратися сил перед новим сезоном. І я б хотіла б розпочати цей невеличкий рекап цього року з того, про що ми ще з вами не говорили. Безпосередньо про Blast 5, наприклад. Саме про стадію лан-івенту. І хоча вона для нас була не такою тривалою, як хотілося б, напевно, але в цілому хотілося б дізнатися, як вам організація, як вам готель, арена, виступати перед глядачами, і в першу чергу, як вам формат івенту. Ну, починаючи з організації, так, мені все сподобалось. У нас були бізнес-клас білети на літак. Так, це важливо, бо дуже тривалий був переліт. Готель був, всі готелі, насправді, вони майже однакові, але, цей був також гарний. І хай за арену, так скаже Артем. Ну, арена була. Стас, що ти зробив взагалі? Добре. За арену скажу я. На арені було класно, все в стилі бласту. Людей, може, було не так багато, тому що Людей майже не було, насправді. ні одна китайська команда не прийшла в плей-офф. Ну так, але все рівно була така атмосфера турніру. Ну, я не знаю, кабінки базові, все гарно, базово. Мені сподобалось, не знаю. Ну так, не вистачало лише глядачів, насправді. Юра, а тобі як? Ти ж на китайських ланах виступав раніше, як тобі в цілому? Це в ніяке зрівняння не йде. Там набагато. Мій перший китайський лан був набагато гірший по всьому. По призовому, по проведенню, по економ-клас і так далі. Ну, а це як тобі в цілому вайб? Сподобався? Сам Ченгду, як вам? Місто? Ну, я пожалів, напевно, що коли ми вже вилетіли, я не пішов, не подивився на Ченду. Це супер була помилка. А так, все було супер. Було б ще крутіше, якби ми не вилетіли. Тоді давайте з вами поговоримо безпосередньо про матч проти Моус. Як самі вважаєте, чого не вистачило, щоб пройти далі? У нас десь там за 20 хвилин першій грі, пам'ятаю, без шансів майже. Да я не знаю, в цілому вони були сильніші, просто нас в кожному аспекті виграє, по суті. Там десь у нас якісь нові герої появлялись в драфті, там я на форі грав. Це вже другий матч був. Вони просто Маус були сильні в моменті тоді, і вони просто взяли свій драфт і просто знесли нас. Вони плюс-мінус особлива команда. Так, в них є така стратегія, тобто тупо йти під мід, ламати вежі, стакатись в п'ятірьох, і, мабуть, вони також були просто сильніші на той момент. Тому ігри були дуже тяжкі. Після Бласту у вас був буткемп в Берліні, на якому ви відігравали Dream Лігу. Протягом цього року у нас була, мені здається, рекордна кількість буткемпів, і ми про це неодноразово говорили в наших відео, що ви і втомилися, і не всі з них, на жаль, були продуктивними та ефективними. І якраз The International нам це показав. Що скажете вже про цей буткемп? Наскільки він сильно відрізнявся від попередніх, наскільки він був іншим по структурі, по атмосфері? Адже це був ваш перший буткемп вже CY. Мені здається, що плюс-мінус Dream League це був, мабуть, наш найскіловіший турнір, у тому сенсі, що ми грали його плюс-мінус найкраще. Ми там перемагали тір-1 команди, в плані мапи забрали. І здавалося, що для мене плюс-мінус турнір йшов плюс-мінус легко. Ми там розмовляли дуже багато, у нас були помилки під мідом, ми там часто дивились, обговорювали це. Там Гостік відео випустив, ми сіли, подивились. Я з Артемом зранку подивився це відео. Ми трішечки кричали один на одного, але це було нормально. І... Робочий процес. Так, робочий процес був. У цілому, мабуть, результат не дуже, як сказати, не дуже гарний. Не те, що ми очікували. Плей-офф хотілося б прийти, але насправді ми грали проти гарних команд. Тобто усі команди, які ми програли, вони зайшли до топ-4, здається.
А ви сказали, що ви подивилися відео Гостіка. Я певна, що він буде дивитися це відео, йому величезний привіт і всьому чатику. Що скажете по контенту Гостіка? Як часто ви його дивитесь, як часто він вам допомагає розібратися в власних матчах і тому подібне? Скільки там і така імпактна і важлива інформація для вас? Ні, от я пам'ятаю, от ми просинаємося, там Рідос включив телевізор, і там просто відео гостіка. Чому Наві не йде під мідом? Ну і все, це ідеальний момент, щоб просто ми сідаємо з Рідосом, ми йдемося. Завжди думка, третя думка, можна сказати, можна послухати. Мгм. Іноді він каже, тобто, як і у цьому відосі, там іноді гарні речі, іноді. Ну, як він і каже, із боку команди не дуже зрозуміло, що происходить. Яка Мгм. комунікація, так, всередині гри. яка комунікація, які в нас також ідеї. Тобто, зрозуміло, що ми там бачимо, що у нас є проблеми під мідом, але у нас є і проблеми там на інших лініях, і у інших планах грі, і інколи у драфтах. І. Ну так, іноді. Ну я завжди дивлюсь насправді відоси. Це відео, що про мід, тому доволі таке, хороше було, скажу. Ну, я просто, чесно, не стільки багато дивився відео, але це прям хороше було. Ви сказали про те, що там були певні проблеми не тільки на одному лайні, але в цілому, і, навіть проблеми деякі з драфтами. От порівнюючи, ситуацію з драфтами до TI, умовно кажучи, і вже зараз. Я маю на увазі різниця двох тренерів. Чи бачите ви якийсь прогрес в цьому питанні? Ну, мені здається, що 70% драфтів у нас, на мою думку, можна. Ми перемогли драфт, можна сказати. Іноді так трапляється, що. Тобто, перша гра у нас дуже гарний драфт, ми виграли, друга гра драфт, 50/50, і ми програємо, тому що ми граємо як боти. Погано граємо. І третя гра в нас, мабуть, вже не вистачає ідеї, або вороги стратегію использують. Я можу привести приклад проти Extreme, як у нас була серія. Ми першу гру програли, вроді, другу гру знесли там без шансів, я грав на Хускарі, ми взяли керрі купу. І в третій грі, ми думаємо, керрі купа імба, ми знесли їх в другій мапі, давайте візьмемо знову купу. І противники беруть ДК на 13-й пік, і ми вже купу не можемо, мід поставити, тому що Dragonite контрпік купує в міді. А ми все рівно беремо купу, тому що ми виграли в другій мапі вже з купою. У нас така логіка була. І мені здається, що це теж часто руїнить нам драфти, що деколи люди просто можуть не грати на якихось героях, або казати, що я тільки на цьому хочу зіграти. Таке буває деколи у нас. І деколи нашому тренеру важко драфтанути, тому що люди, мають свої ідеї якісь. Я спитала вас про Аскі, тому що було б цікаво дізнатися, наскільки взагалі, чи змінилося взагалі ваше перше враження про нього після буткемпу, чи після вашої першої зустрічі на Валахії, наприклад. Чи відкрився він для вас з якогось іншого боку, з іншої сторони? Як там гарний тіммейт, як класний співрозмовник, як, можливо, там суворий, дисциплінований коуч? З ним просто цікаво розмовляти про гру. Він може сказати мені як друг, плюс-мінус. Ми там про фільми інколи розмовляємо, просто про життя там і все. І про доту багато. Справді, я думаю, якщо б не CY, то у нас такі базові аспекти були б на дуже поганому рівні. У нас, він прийшов, у нас все краще стало з тімфайтом, він розібрався, про тімфайти нам, тому що у нас було дуже багато хаосу у тімфайтах. Далі там про Early стадію теж, грає там до 5-ї хвилини, до 10-ї. Він насправді теж багато імпакту вносить і допомагає. Без нього в нас було набагато більше хаосу. Він вже більше такого пояснив про тир-1 доту, скажімо так, як роблять самі сильні команди. Аскі топовий чувак, він весь свій досвід, і от я біля нього сидів просто весь час на боткемпі, і от що б я не сказав, яку б герой не запропонував, завжди завжди слухав і щось, якусь свою думку казав. Навіть якщо я там, якусь прям фігню казав, от відверто, що фігня, він все одно якось це додумував, і, були постійно діалоги у нас там про доту, про героїв, і в такому плані. Щось у мене, ти перестав писатися, Рідос. Рідос все вже. Лівнув? Рідос вже все. Рідос все. Закінчили слова на сьогодні. Там якби Аміран передавав, що Рідос вже все. Офлейн теж все, Аміран сказав, офлейн все. От мені повідомлення прийшло тут на комп'ютері, що від Амірана, що все. Так що поки паузу чекаємо, Дота поки все, прийдуть дійсні гравці на 5 на 3.
Ми так чисто прощальне відео знімаємо. Типа, дота закривається, поки не буде нормального складу по доті. Давайте поговоримо тоді про патч. В цілому, глобальний великий патч. Мені подобається, що Valve останнім часом майже кожного року випускають такі великі патчі, які змінюють геймплей і впливають не тільки на компетитив сцену, ну також і на казуальних геймерів. Змін дуже багато, починаючи від мапи. Те, що мені сподобалось, те, що з'явився оця позначка появи торменторів. Це дуже прикольно, особливо для нашої команди, мені здається. Закінчується з тим, що також з'явився новенький герой. Які у вас взагалі були перші враження, як тільки ви побачили увесь цей список, який викатили Valve? Типу, сподобалось чи не сподобалось? Та які були враження вже після того, як затестили? Я скажу перше. Кожен патч фіксять всіх моїх героїв. І чуть-чуть міняють баланс якось, і, коротше, крінж кожен патч абсолютно. Тим більше, суть офлейна, от є якийсь Джакіро, є там оці от Дазли, оці всі герої, які просто імба нереальна, і типу, любий гравець зможе на них супер заімпактити. А у мене в патчі фіксять Дарксіра, фіксять Даунбрейкер, Пангольєр, фіксять, і типа герої, щоб ви розуміли, ну вінрейт мають 47, 43, десь, ну типа, ні разу не пікнулись, але їх фіксять. Оце от суть патчів зараз нинішній. І так кожен патч абсолютно. Якогось одного офлейнера додають 5, одну броню і 5 мувспіда, просто вау, і фіксять мільярд героїв. На цьому все. Здається, що Габен заточив зуб на офлейн. Проц, каже, що всіх його героїв занерфує. Той же час бруда, яка саме імба герой. Ну, моя перша думка, мені сподобався патч, але насправді потім, коли ти починаєш читати усі ці зміни, вони насправді не дуже масштабні, можна сказати. Ну, не можна сказати, що гра дуже змінилась. Там навіть у геймплейному плані, у плані економіці і так далі. Ну, змінили нейтральні предмети, мейн айтеми, також трошечки пікабан, змінили карту, Рошана. Ну, мабуть, просто на мою гру, типу, не дуже впливає там зміна кемпов. Мені сподобалась зміна, що там більше немає сенсу пулити, як твоєму кері, і він завжди повинен сам покупатися. І в тебе більше голди. Це єдине, що мені сподобалось. Ну, мені в цілому сподобалось. Типа, ну, базовий патч, який там вони випускають там раз в півроку, рік. Типа, щось там поміняли. Типу, якісь нові герої появились, там Міді, там Тіні став імбою Міді. І, ну, є, звісно, імбат, як ПМА сказав, якийсь урок, просто прийде кине хіл ворожому мідвейнеру, який там програє мід там на 500 золота. І ворожий мідвейнер вже самий сильний герой в міді стає. Але тут якби нічого не зробиш, і в цілому мені сподобалось. Бо герою поміняли, там шмотки поміняли, і цікавіше стало грати. Типа, хоча б не зорійно, от хоча б немає негативних емоцій багато з цього патчу. Ну так, негативних емоцій. Ну, лише в мене є питання, чому от деяким героям тупо зібрали аспекти. Ну так, вони, напевно, не встигли, типу, допрацювати ще. Скоріш за все, да. Вони просто забрали деяким героям аспекти і не додали інших. Ну, і деяких героїв, які, як і вже Юра їх сказав, які вже мали там 40 вінрейт, їх вже ще сильніше занерфили. У деяких там діфуз перестав працювати, там аспекти забрали, ну не знаю. Деякі є супер топ речі, а деякі не мають сенсу тупо. Як вам в цілому новенький герой? Та ось така цікава механіка його ультимейту. Чи прикольно взагалі, що Valve йдуть не тільки по косметичним якимось штукам і там міні-якимось штрихам, а ще й вдаються до таких сталих механік, як ультимейт? Прикольна механіка. Сам герой, ну, із 20 ігор, які я грав проти нього, лише один типу гравець там норм заімпактив. І все. Але виглядає він, ну, цікаво. Я думаю, в компетиті в доті, коли його додають уже в Captain Mod, з ним можна придумати багато стратегій. Типу. У компетиті він здається сильним. Але у мемі, не знаю. Ну, у нього просто всі спели у нього командні, типу, все на команду, по суті. І тому в мемі може бути не так легко на ньому вигравати. Як я говорила в підводці, я вважаю, що цей рік був переламний для нашої команди. І розпочався цей рік якраз того, що до нас приєднався Заєць. І мені здається, якраз в цей час ви приблизно і грали Mass Invitational LAN в Монголії. І Заєць це не просто такий досвідчений гравець. Це людина, яка супермотивована, яка горить цим, живе цим і готова вкладати максимум зусиль та часу в те, щоб команда працювала так, як потрібно. Вже зараз, оглядаючись на всі ці турніри, які в нас були, на результати, які ми показували на цих івентах, наскільки взагалі вагомий вклад був саме Зайця та от його поява в команді?
Як ви вважаєте? Ну, насправді я пам'ятаю дуже момент, так, у Монголії. У нас не було інтернету, і щось Артем тупо розмовляв з Бакитом про доту. Там вони розмовляли про Grim Bounty Hunter. І потім ми вже цією стратегією перемогли там на наш перший лан PGL Валахію. І то, що ми потім на цьому лані вже перемогли Фалконів. І можна сказати, без Бакиту цього не прям було, тому що без нього ми не прям супер розмовляли і розглядали так доту детально. І якісь такі крейзі стратегії просто не спрацювали би. Але ось через те, що вимкнули інтернет, через те, що з'явився Бакит, ось так, ну, можна сказати, snowball ефект з'явився такий. Ну і на початку, типу, він там перші 2-3 турніри, там, перші там, не знаю, місяці 3-4, типу, він розказував, типу, там, як своє бачення гри, типу, як було там в інших командах його, як він думає, як треба грати, типу, там, помагав в аспектах. А вже далі, типу, коли ми почали грати, там, вже наступний півроку, то вже, ну, в нього вже закінчилася інформація, напевно, яка в нього була, і може, типу, він вже не стільки розказував, типу, всього. Там... Ну, можна сказати, ми були вже на одному рівні, Так. плюс-мінус. Так. І коли ми грали там проти інших команд, то вже йому важче було там і капітанство в грі проявляти, тому що там у нього там десь лінія погана могла бути. Ну, в цілому на початку, ну, він, можна сказати, що нас забустив сильно. На початку у нас були такі проблеми, такий полуспад у нас був, я пам'ятаю в той момент, там ще були у нас трохи такі проблеми в команді, які ми не будемо озвучувати. У нас була просто молода команда, ми були скілові, але в нас була зовсім відсутня дисципліна і ТД. Але потім прийшов Бакит, він якось ми менше стали фігньою займатися, більше трейхардили, він там розказував своє бачення, як Артем вже сказав, і в цілому це нам пішло супер в плюс, що ми взяли Бакита при того. Чи помітили ви, що Бакіт разом з вами протягом цього року теж змінився? Та це по-любому так, тому що, ну я думаю, я просто дуже багато в останнім часом почав говорити там з Бакитом про лінії і так далі. Тобто ми дуже детально все це розглядаємо. Ну, коротше, раніше Бакит мені так сказав, що раніше у нього взагалі він грав в доту з майнсетом взяти там четвірку, випалити пачку і там пофіг, що буде з офлейнером, ну, що він завжди так стояв в лінії. От. А зараз це, очевидно, не працює, і зараз ми буквально розглядаємо кожен момент під мікроскопом, як його має зіграти, і в більшості, я колю, як лінію стояти і так далі. Це все. Тобто і бакет з того, що стоїть зі мною лінією, очевидно, він теж собі досвід, я так думаю, що він собі набирається досвіду і запам'ятовує, як там лінії деякі стояти, як можна стояти лінії там і т.д. Другою вагомою подією, на мою думку, стали кваліфікації на TI на ІВЦ, які ми забрали, і як результат отримали статус основного складу НАТО Свінцера. Проте саме ці два івенти нам показали, які у нас є проблемні точки, над якими потрібно попрацювати, і як підсумок у нас з'явився новенький тренер Аски. Ми саме сьогодні вже про нього говорили, що він такий короткий проміжок часу вже встиг додати доволі багато імпакту, допомогти команді, і вам з ним комфортно і класно. Хотілося б дізнатися, чи відчуваєте ви, навіть не так, чи відчуваєте ви, що оцей потенціал разом з ним, що от з таким тренером в такому складі точно можна вигравати і залітати в топи великих турнірів? Так, це, можна сказати, ціль на наступний рік. Вже, мабуть, не бути претендентами на перемогу, але, хотілося постійно ходити в плей-офф, мабуть, топ-6 займати. Насправді нам для цього не дуже багато треба. Ось. От на останній дрімлізі, якщо б ми там прийшли якось, я думаю, ми по скілу ми грали на топ-8 майже. Ну і там чуть сильніше. По факту ми програли, але на дрімлізі ми достойно грали по скілу. Просто треба так, ще трішечки скілу, мабуть, десь лаку, і вже може бути гарний результат. Тобто дуже гарний, я б даже сказав. Чи помічаєте ви, як ви змінилися за цей рік? Чи відслідковуєте ви свій особистий прогрес якимось чином? Чи розумієте ви, що ви проробили величезну роботу протягом цього року? Рік W, я би сказав, був. Насправді, я також не мріяв, що ось так все добре. Насправді, ми були майже на всіх ці івентах після того, як Бакит приєднався. Там, так. От після Інта, Клауд на Інт і ЄВЦ ми були на всіх, Ми ще були на Дрімлігі перед... Так.
Тож, ЄВЦ. І, ну, можна сказати, ми були на ESL One Rally, але ми не Ну, були. щоб там хтось не Ну, мікросмог. ментально ми там були. Ми забули про це. Рік мрій, звісно, можна сказати це, але, мабуть, через те, що результати не такі великі, у тому сенсі, що там не дуже часто ми там виходимо в плей-офф. Ну, можна сказати, що ми там 2 рази вийшли за історію, напевно, там пиво. Буває емоційні ігри, і коли ти дуже багато працюєш і програєш, це також дуже прикро. Але ось якщо дивитись на глобальному спектрі, то так, це дуже successful рік. Ну, я кажу так, мріяти не можна було. Ну, мовно, там рік назад ми грали там квал на інт проти OG, пам'ятаємо. Там ми виграли OG, вже радувались, і там зайняли топ-4 вроді на квал, на кваліфікації, ми вже тоді радувались навіть. А наступний рік ми вже прийшли, типу, квалу на інт. Ну, в цілому, незважаючи на те, що у нас немає великих перемог, але все одно порівнюючи, що ще рік тому я вітала всіх на каналі Na'Vi Junior, тепер ми на основі, ми були на TI, на ІВЦ, на всіх великих івентах. Мені здається, це перемога. Могло бути набагато гірше, скажімо так. Набагато Ну так, гірше. так. З іншої сторони, мало краще теж мало бути так. Ну і краще теж могло бути, скажімо так. Типу, там у плей-оффчик можна було входити частіше, ніж там раз в півроку. Рухаємось ми повільно, але ми рухаємось ось. Тому Це головне. На місці Хто тихо не їде, стоїмо. той гучніше перемагає, скажімо так. От. так, це ось досвід. Звучить як ідеальний план. І в кінці у мене коротенький бліц. Буквально одним реченням. Найяскравішим турніром особисто для мене став International. Так. Проц. Проц. Напевно, ПГ Валхалія, коли ми виграли Фальконс. Ну, де ми вийшли в плей-офф, типу, перший раз за цю історію. Але мені якось було пофіг на плей-офф, мені сподобалося, що, типа, коротше, Фальконс вимахувалися, а потім я побачив сумне лице Молріна, і він прям чуть там, ну, не плакав, і я настільки кайфанув від цього, я себе прям потім в моменті відчував просто мразю якоюсь, що я настільки кайфанув, як Ну, потім навіть, типу, зіграли наступні 2 матчі і вилетіли, типу, не виграши ні одної мапи. яка різниця. Ну ми потім пішли грати проти Spirit, і хто там ще ми? Тундра. Тундра з Мідваном на Просто фай. по базі, просто по базі. З домінатором. Ну я прям Перший. кайфанув від перемоги проти Фальконс. Мій найкращий матч у 25-му році був. Ні, це мій був найкращий матч проти Фалконів на PGO Валахі. Ні, проти Фалконів я просто соплі там на прискладах, там нічого не зробив. Ну, мій пам'ятаю, от я свій назву на Тімбері проти Тундри, де ми програли. Там прикольний був матч. На інті. Або навіть проти Нігми, де ми грали проти Нігми вже останній матч проти. У нас проспік, ми спіком гірокоптера, в Тускара, Брекер, Інвокера, і в нас Тарас і Рідус 0-3 вийшов. Ще на штримі в мене була хороша гра проти Cult Brothers недавно. Я рекорд поставив, скажімо так, свій. Це Юра? хороший матч був. Ну я не Віктор- знаю. Вікіпедію? Топові вайби були після ігри проти Аврори, де там було 4 репіри, коротше, в один момент. Я там, коротше, на Марсі, в мене там талант появився на 25-му репіра, в мене там ще там 7000 на руках було, то ще просто кайф. Найважчим моментом у цьому році, це може бути особистий стан чи момент якоїсь прикрої поразки, став Ось, як ще Артем сказав, Марсі Туск, Гірокоптер Сайленсі. Ну, у мене, напевно, проти Тундри на інтернешнлі. Там ми мали грати Тундру, було і проходити, а ми програли Тундрі, і з того вже було якось стільки обідно, що ніби вже програли інт. Тому що ну, ігри були фріші. А я не пам'ятаю, що в мене. Я не прям розстроїлася, якщо чесно, після того. Ну, це може бути не обов'язково з грою пов'язано. Просто, типу, важкий момент. У мене, я пам'ятаю, перед квалами оцими на оцей бласт Dream League і що ми там ще. На Валахію. Короче, щось я взагалі так мало спав, що я фінал квал на Валахію проти 1W, скажімо так. Я проти них грав, тобто я десь 2 дня не спав, типа, і там ще ми 5 мап граємо взагалі. Взагалі жесть було. Там взагалі такий стан був такий дивний, що я прям ну, щось я взагалі не розумію нічого. Такий поганий стан, недобрий. Я хочу подякувати команді за те, що Залишилось. Ось це. залишились. Я дякую команді, що ми не здаємося. Я дякую за файнвишку. І за мій тавер, який теж стабільно нас. Може. Угу. От подякую команді за мій тавер теж. От, так сказати. Нас І останнє, в наступному році я хочу, чи в мене в планах, Перемогти Тірейден Дурік, угу. Виграти International. одружитись, виграти International
не померти. Виграти ІВЦ і вже все. І вже можна все. Ні, от Next просто рік, просто жорстко по чуть, ну ладно, не по чуть-чуть, можна і не по чуть-чуть, просто з кожним турніром все далі і далі, і просто інт. І виходить Battle Pass, призовий фонд $1 мільярд, і просто все золото. І виграти інт, та просто. Звучить непогано. Неочікувано Ну, було да. почути одружитися, звісно, але Ну, у Стаса свої плани, він вже якби не молодий, скажімо так. добре, хлопці, останнє ваше улюблене інтерв'ю в цьому році завершено. Дякую вам величезно за цей рік. І я дуже сподіваюся, щиро вам бажаю, щоб всі ваші плани та бажання здійснилися в 26-му році, щоб ваша жага до перемог тільки зросла в наступному році. От. Дякуємо. Усіх фанатів також. Ми Зі також, святами. вся команда Наві вітає всіх фанатів, якщо якісь там лишились після наших ігор. Так. Всіх вітаємо, дякуємо, продовжуйте, все буде добре у нас, я обіцяю. Jingle bells, jingle bells. І під цей трек Merry хочу. Christmas. І під цей трек хочу також вам подякувати, друзі, за те, що ви увесь цей час були з нами. Ви підтримували команду на всіх великих і не дуже івентах, що завжди святкували з нами всі перемоги, підтримували нас, коли дещо нас не вдавалося, і за те, що цей шлях ви пройшли разом з нами. Зі святами вас, з Новим роком, та побачимося вже в наступному році. Па-па!